час новин на 11-му телеканалі. Я вас вітаю і далі говоритимемо про найактуальніші новини цього дня. А протягом нашого випуску з нами також працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Стан постраждалих, прощення з загиблими нацгвардійцями та допомога родині вартовій заводу. Про наслідки трагедії на Південмаші дивіться прямо зараз. Шмат дороги по Дмитра Єворницького під загрозою провалу, так вважають водії, які скаржаться на небезпечну ділянку, мовляв, це може спричинити серйозну аварію. Стрімке зростання цін на харчі. За останній місяць подорожчало буквально все. Експерти твердять, вартість продуктів продовжить збільшуватись. У Дніпрі вперше масово відзначать китайський Новий рік. Про тих, для кого ця подія – не екзотика, а улюблене домашнє свято – наприкінці випуску. Країна продовжує обговорювати події навколо стрілянини на Південмаші. Нагадаємо, суд визначив запобіжний захід Артемію Рябчуку. 20-річний нацгвардієць чекатиме на результати слідства у СІЗО без права на внесення застави. Під час слухання він не озвучив мотиви вбивства, втім сказав, що йому шкода і він визнає свою провину. Усі подробиці резонансної справи дивіться далі. Понад 7 годин тривало судове засідання, на якому обирали запобіжний захід Артемію Рябчуку. Ще на початку сторона захисту подала клопотання щодо недопуску представників ЗМІ через можливість розголошення державних таємниць при розгляді справи. Надання ґрунтовних показів з боку мого підзахисного щодо розташування КПП, як переміщуються вказані чергові та інше – це є державна таємниця. Я прошу здійснювати розгляд клопотання. Після цього суддя надовго пішов у дорадчу кімнату і, зрештою, клопотання про закрите засідання відхилив. Коли ж підозрюваному Артемію Рябчуку надали слово, він не обмовився про мотиви скоєного, але визнав свою провину і сказав, що йому шкода. Мені дійсно жаль тих людей, яким я причинив бой своїм поступком. Я винен і повністю осознаю свою вину. Стрілку обрали запобіжний захід тримання під вартою поки що на 2 місяці. Зокрема, підозрюваний попрохав відправити його в СІЗО, а не на гауптвахту, де зазвичай утримують військових злочинців. Він вважає, що там з нього знущатимуться. Врешті він сидітиме в СІЗО до 27 березня. Так? Голос можете сказати? Так, зрозуміло. Судове засідання оголошується. І в продовження теми в Нацгвардії остаточно підтвердили, що 20-річного Артемія Рябчука і справді цькували. 3 тижні тому він мав конфлікт з 2 військовими. Намагався розборонити опонентів та доклав пробійку командиру взводу. Той проігнорував інцидент. Товариші визнали Артемія стукачем і почали над ним знущатись. Подробиці не уточнюються. Тим часом його колеги по службі все це заперечують, а про самого Рябчука відзиваються добре. При проходженні медкомісії перед тим, як приступити до служби, в Артемія психічних розладів не виявили. Командування твердить, що нарікань на його поведінку не було. Характеризується як досить активний військовослужбовець. І, безумовно, будь-якого з нас вразила та ступінь хладнокровності, з якою людина вчинила постріли. Також президент підписав указ про звільнення Миколи Балана, командувача Нацгвардії України. Генерал подав заяву на відставку за власним бажанням. Зараз же слідчі ДБР шукають свідків трагічної події, зокрема, жінку, яка вивезла Рябчука з міста після стрілянини. Кому щось відомо, повідомляйте за телефоном, який зараз на вашому екрані. Тим часом зараз з'ясовується ще одне важливе питання. Хто і як поширив відеокадри стрільби з камер спостереження Південмашу? Та звідки з'явилась конфіденційна інформація про загиблих і відеодопиту Рябчука? Всі матеріали, які були оприлюднені, вони будуть долучені до кримінального провадження. А вже наскільки санкціоновано це було зроблено, це буде вже з юридичної точки зору розглядатися теж слідством. Залишається відкритими питання виплати компенсації родині 5-ї жертви, працівниці Південмашу Вірі Лебединець. Керівництво заводу навіть не сповістило доньку та матір загиблої про трагедію. Про смерть Віри вони дізнались з новин. Також відомо, що підприємство заборгувало працівниці зарплатню за 8 місяців. Чи отримує родина загиблої компенсацію, поки невідомо. Тим часом сім'ям загиблих нацгвардійців пообіцяли виплати у 1 800 000 гривень. Марко Ручка, Денис Ілисаменко, новини 11-го каналу.
І в продовження теми мер Дніпра публічно підтримав родину загиблої Віри Лебединець. Борис Філатов пообіцяв, що її сім'я отримає 250 тисяч гривень. Доньці працівниці Південмашу до повноліття надходитиме виплата від міськради. А матері загиблої, яка працює в системі освіти, вдвічі підвисять зарплатню. Також Віру Лебединець посмертно нагородили відзнакою «Захисник вітчизни». Родині буде проведено ремонт у будинку, де вони проживають, за рахунок приватних пожертвувачів та народних депутатів Верховної Ради, які побажали залишитися невідомими. Наполегливо рекомендую командуванню Нацгвардії не забути випадково сім'ю Віри, яка загинула з вини ваших підлеглих при нарахуванні матеріальної допомоги, інакше виступатиму публічно. Тим часом постраждалі у стрілянині на Південмаші йдуть на поправку. Четверо з п'яти поранених перебувають в лікарні Мечникова. Двох от-от переведуть до реанімації до профільних відділень. А найтяжчі пацієнти – 25-річний Ігор та 22-річна Жанна – поки залишаються там. На них очікують ще декілька втручань. Нагадаємо, обоє отримали поранення в живіт і втратили багато крові. Лікарі дякують усім, хто прийшов на донацію минулої п'ятниці. Ну, вже наголочено. Уже по сравнению с тем, как нас привезли, конечно, хочется уже встать, уже в положение лежа, а мы после армии, мы привыкли быть в движении. То есть, что для меня уже вот так вот лежать, просто как овощ, это уже что-то несовместимое с жизнью. Все звонят, все пишут, я всех успокаиваю, то есть говорю, ребята, все хорошо с нами. Наши хирурги сделали очень тяжкие операции, которые дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Все це лікування, ця кров, яку здали наші дніпровці, сьогодні дала всю цю позитивну картину. Оркестр «Почесна варта» та «Море квітів». У суботу в Дніпрі попрощалися з нацгвардійцями, що загинули під час стрілянини на Південмаші. Провести їх в останню путь прийшли декілька сотень солдатів та працівників заводу. Спогади друзів та колег загиблих – далі в сюжеті. Площа поряд із палацом культури машинобудівників заповнена нацгвардійцями, що прийшли провести в останню путь своїх товаришів по службі. Двоє загиблих з Херсонщини, двоє з Дніпра. Серед них Олександр Буганов. Чоловік пройшов АТО, вижив в Іловайському котлі, 4 місяці був у полоні. Після звільнення вступив до Академії Нацгвардії, став офіцером відділення по роботі з особовим складом. Колишні товариші згадують його як доброго та справедливого командира. Він цікавився, як, що, як звільнення підстроїти. Він все робив для роти і делал так, чтобы служба проходила хорошо. Это очень добрый человек, очень добрый. Он, помимо как командиром был, он был другом. Євген з Олександром прослужив в одній роті 2 роки. У те, що Артемія Рябчука могли зацькувати, не вірить. За 3 місяці служби невозможно так человека довести. Я полгода служив, 1,5 года служив. І со мною я ж нормальний. І з моєго призова теж ребята нормальні. Я, ну, щоб набили когось, ну, я не вірю в це. Ще одна жертва стрільця – працівниця воєнізованої охорони Південмашу, 35-річна Віра Лебединець. Вона віддала заводу 13 років. Там її згадують найтеплішими словами. Колектив завжди пользувався заслуженим уваженням, авторитетом. Замечательна мама, хороша дочь була. Хороший, ласкавий чоловік. Чесна. Наш, бачите, вона до останнього стояла. Вона не здавалась. Саме Віра в ту ніч чергувала на центральній прохідній. І коли стрілець з автоматом, тікаючи з місця злочину, наказав відчинити двері, вона цього не зробила. Виконавши обов'язок, на жаль, віддала життя. Жінка завершила настоящий мужський поступок, завершила його достойно. І заслуговує правительства награди самого високого звання. Неізвісно, чим би це могло б закінчити. Вона не дозволила вийти йому в город з оружием. З боєприпасами. У Віри залишилася 11-річна дочка. Наразі працівники Південмашу шукають способи виплатити компенсацію її сім'ї. Звернулися до міськради, облдержадміністрації, також народних депутатів. Боже, слава Святий Святому Духу, єси Боже. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11-го каналу.
влетів у дерево і спалахнув. На перетині проспекту Гагаріна та вулиці Чернишевського сталася аварія. Попередній водій Volkswagen не впорався з керуванням. За інформацією поліцейських, він міг бути п'яним. Пасажирка змогла вибратися з машини сама, а кермувальника витягнув небайдуже перехожий. Обох постраждалих забрали до лікарні. Шмат дороги по Дмитра Яворницького під загрозою обвалу. Так вважають водії, які скаржаться на небезпечну ділянку, мовляв, це може спричинити серйозну аварію. Мова про частину проспекту навпроти гуртожитку політехніки. Нагадаємо, у 19-му будівля пішла тріщинами і її визнали аварійною. Чи є ризик, що тепер просідає проспект? Як коментують ситуацію в міськраді? І чи є шлях розв'язання проблеми? Дивіться далі. А вот и очередная просадка асфальта, которая очень опасна для движения. Аварійна ділянка дороги на проспекті Дмитра Яворницького досягла вже чималих розмірів. Помітно, що цей шматок дороги вже провалюється і його неодноразово намагалися засипати асфальтом. Та, очевидно, такий ямковий ремонт довго не витримає. Потрапити у яму ризикують усі кермувальники, хто рухаються в крайній лівій смузі. Інші ж, за можливості, ювелірно об'їжджають. Щодо самого провалля, то кермувальники зауважують, наскільки воно може бути небезпечним. Якщо розогнатися, можна влітіти і уїхати подальше. Головне, щоб не бросило, чоловік приїхав медленно і в цю яму сильно заїжджав, тому що кидане в праву сторону. Конечно, попадали. Это очень опасно, особенно в такую погоду. Очень опасно, и городские службы, я вас призываю, чините вовремя дороги, потому что нам очень сложно водителям. И погодные условия, и еще и такие вот техногенные катастрофы. Важка ділянка утворилася саме навпроти гуртожитку політехнічного університету. Ще у 19-му році фундамент будівлі почав провалюватися. Тоді студентів терміново відселили, а приміщення визнали аварійним. Експертиза визначила, ґрунт просів через потужні опади. Та тепер виникає питання, чи не підмиває і центральний проспект. Представники міськради переконані, яма не несе загрози для автомобілістів. Щодо причини її утворення, коментують так. В декабре месяце, ближе к концу года, проводились аварийные работы на сети водоснабжения диаметром 500 мм. Течь была устранена. Просадка, потому что после проведения работ было засыпано, все замыто, оттрамбовано. Но в связи с тем, что там просадочные грунты, оно просело. Та запевняють, що яма на проспекті ніяк не пов'язана з просіданням гуртожитку політехніки. Втім, з'ясувалось, у будівлі ще з квітня 2020 року триває реконструкція. Фінансує її метробудівна компанія «Лімак». Вона спрямувала на відновлення приміщень політехніки 15 мільйонів гривень. Виконано ін'єктування ґрунтів, часткове переопирання несучих конструкцій і для полегшення конструктиву були прибрані ненесучі перегородки всередині будівлі. Ремонт гуртожитку сподіваються завершити у цьому році, а дорогу полагодять планово після зими, розпочнуть десь у квітні. Марко Ручка, Станіслав Сторожук та Денис Єлисаменко. Новини 11 каналу. У Дніпрі продовжують модернізувати зливову систему. Цьогоріч планують зробити масштабне оновлення мереж у середмісті. Роботи розпочнуться вже у лютому і триватимуть близько півроку. Перша ділянка біля цирку. Частично дорожнє рухання буде перекриватися. На окремих участках, там, де технологічно це неможливо виконати, траншея, тобто буде складуватися труба непосередньо вже траншейним методом. Це зв'язано з тим, що на деяких участках знаходиться доволі велике кількість інших сітей. В Україні стрімко зростають ціни на харчі. За останній місяць подорожчало буквально все. Експерти налаштовані песимістично і твердять, вартість продуктів продовжить збільшуватись. Що ж впливає на ціноутворення, подробиці дізнавалася наша Софія Куценко. Майже на 1,5% зросли ціни на продукти харчування та безалкогольні напої протягом грудня. Загалом же за останній рік все подорожчало на понад 10%. І це, кажуть експерти, не межа. Більше ніж на 50% здорожчали яйця на 35%, масло, а цукор на 34%. Злетіли ціни на молочні продукти та м'ясо, а ще крупи та хліб. Рослинна олія і взагалі, чи не золота. На ціноутворення, кажуть експерти, значно впливає інфляція, а віднедавна ще й девальвація національної валюти. Зробила дорожче будь-який імпорт, як завезений, так і очікуваний. Повлияло, опять же, на ціни внутрішнього ринку.
Збільшилась і вартість овочів. Зокрема, ціна цибулі зросла вдвічі, а буряку та капусти – на майже 70%. Це пов'язують зі здорожченням цін на енергоносії. Крім того, впливає і зростання собівартості сільськогосподарських продуктів, бо їхнє виробництво тепер потребує більших витрат. Людський ресурс, це, я думаю, що він здорожчав на процентів так 50. Средства захисту рослин, вони здорожчали в середньому, якщо ми кажемо, на відсотків 30. Добрива, от ми кажемо, що на 400%. Покупці від суттєвого здорожчання продуктів, звісно, не в захваті. Кажуть, доводиться підлаштовуватися під нову цінову політику. Звісно, увеличились ціни. Ну, для мене нормально. Річка подорожала, там манка, зараз хочу взяти. Сахар, мука немножко. Ну, я вважаю, нормально. Це звичайна інфляція. Все так же покупаю. Кушати то все одно всім хочеться. Голодним не будеш ходити. Працювати більше приходиться. Дехто впроваджує режим економії. Брала раніше, там, ну, заготовлювали лук, все, овочі, там, що тільки можна. Ну, приходиться. А що ж та пенсія? 3000 і все. Розраховувати на падіння цін не варто, попереджають експерти. Навпаки, у 2022 році вартість продуктів харчування збільшиться ще на 10, а то й 20%. Це обумовлено цілим переліком фактів. Від світової економічної кризи та ймовірного дефіциту продовольства до пандемії. В частности, это усложнение логистики, перевозок, удорожание перевозок. Тож українські виробники не можуть утримувати поточну вартість своєї продукції. Якщо не збільшувати ціну, виробництво стане нерентабельним. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. Адресні таблички у Дніпрі остаточно впорядковують. Зробити це допоможе сайт-конструктор. Туди треба вписати свою адресу, а система покаже, як має виглядати показчик. Виготовляти табличкою можна будь-де. Для цього у дніпрян є місяць. Вже у березні відповідність нормам почне перевіряти спеціальна комісія. Самі таблички вже достатньо не нові. Уже кілька років, як в центрі міста, около 1000 штук, і вони вже розміщені. Но теперь появился документ, и это способ о том, чтобы эти адресные указатели были во всем городе. Вже третій тиждень в Україні погіршується ситуація з захворюваністю на коронавірус. За цей час добова кількість інфікувань зросла у 7 разів. Госпіталізацій удвічі. Дніпро поки що утримується у жовтій карантинній зоні. Після вихідних маємо близько 800 нових випадків. В Україні за минулу добу на коронавірус захворіло понад 22 тисячі осіб, а кількість нових випадків за минулий тиждень знову майже подвоїлась у порівнянні із позаминулим – 194 тисячі проти 110 тисяч. У МОЗ такий значний приріст пов'язують із стрімким поширенням варіанту Омікрон. Цей штам виявлено вже у 20 областях. З досвіду інших країн, від початку зростання захворюваності до піку – проходить близько одного місяця. Тому найближчі два тижні ми прогнозовано очікуємо зростання кількості випадків інфікування коронавірусу. Дослідження кажуть, що омікрон більш м'який, ніж попередні штами. Він легше переноситься, однак заразніший. Специфічного лікування для цього штаму так само немає. Активного лікування вірусу омікрона не потребує. Тобто, по-прежньому є обильное питье, использование антикоагулянтов, измерение уровня сатурации тем больным, которые находятся на амбулаторном лечении. И при необходимости, это, конечно, госпитализация в стационары, это касается людей 60+. За минулу добу на Дніпропетровщині майже 8 сотень нових хворих. У нашому регіоні, як і в цілому по Україні, поступово зростає кількість інфікованих. Втім, області вдається триматись на жовтому рівні епіднебезпеки. За минулий тиждень приріст захворюваності маємо понад 7 тисяч нових випадків, в той час як попереднього тижня ми мали 3,5 тисячі приріст захворюваності. Отже, ми бачимо, що доволі суттєве таке зростання захворюваності. У лікарні Мечникова, куди звозять найтяжчих пацієнтів, за останні дні збільшилась кількість хворих на ковід. Нині їх 75, 15 у реанімації. Я хочу сказати, що коли ковід, омікрон, його різновид,
накладуються на якісь сердечні захворювання або захворювання судин, до нас люди поступають в реанімаційні відділення. 31 січня набирає чинності наказ МОЗ про розширення переліку організацій, представники яких мають бути вакциновані проти COVID-19. Тож працівники місцевого самоврядування, державних і комунальних медзакладів, установ та організацій повинні мати принаймні одне щеплення. В іншому випадку – відсторонення від роботи без збереження заробітної плати. Юлія Кочет, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Дуже швидко ПЦР-тест можна зробити у Дніпрі в четвертій лікарні. Звісно, треба мати направлення від сімейного лікаря. Результат буде готовий за 2,5 години. У медзакладі працює сучасна лабораторія. Її облаштували за усіма вимогами безпеки коронавірусних досліджень. Передача біологічного матеріалу відбувається виключно через шлюзові вікна. Мы открыли свою ПЦР-лабораторию. Нам городской бюджет помог с приобретением анализаторов и реактивов. Это стало первым толчком для организации собственной службы. Она совершенно бесплатная. Это лаборатория, которая финансируется за деньги Национальной службы здоровья и міського бюджету. Про гарантовані державою безоплатні обстеження та лікування дивіться сьогодні о 19:30 у програмі «Відкритий доступ». Навчають надавати медичну допомогу до приїзду швидкої. Дніпровські госпітальєри охоче діляться своїм досвідом з усіма, кому це цікаво. Сьогодні провели заняття для інспекторів муніципальної варти. Про цей вишкіл розповість Єгор Євтушенко. Запустити серце, зупинити кровотечу та привести у свідомість. Саме цим життєво важливим діям сьогодні навчали працівників муніципальної варти. Це найосновніші елементи дій при невідкладних станах, такі як попередження блокування дихальних шляхів, та більший акцент ми робимо на серцево-легеневу реанімацію та різні невідкладні стани, які можуть трапитись з людьми просто на вулиці. Це банальна від втрати свідомості до підозри на інфаркт, підозри на інсульт. Дії при повному та частковому удавленні. Курс тривав 8 годин. За цей час намагалися охопити найтиповіші ситуації, що трапляються у великому місті. Ми знаходимося в такому дуже насиченому місті Дніпро з дуже швидким автотрафіком, дуже масивним скупченням людей в певних місцях. І відповідно маємо супутні травми. Практична частина пройшла значно динамічніше. Урок перший – серцево-легенева реанімація за допомогою дефібрилятора. Перед тим треба гучно викрикнути саме розряд. Всі готові? Розряд! Shock delivered. Після цього дефібрилятор дає команду про розпочаток серцево-легеневої реанімації. Також інспекторів навчили правильно користуватися джгутом, щоб зупинити кровотечу. Розташовуючи максимально високо, перевіряючи кишені, затягуючи через два отвори, робиться стягуючі тури, обертальні рухи самого турнікета, наскільки це потрібно, допоки масивна кровотеча не зупинилась. Муніципальні вартові кажуть, стикаються з містянами, що потребують допомоги, постійно, особливо під час свят. Доводиться патрулювати, дивитись, придивлятись до людей, може людина бути непритомна на зупинці десь, може просто на вулиці десь. На це ми звертаємо увагу. Госпітальєри Дніпра спеціалізуються саме на тренінгах з домедичної допомоги. Запевняють, такі знання корисні не тільки працівникам екстрених служб, а й звичайним мешканцям міста. Дуже непогано було б, якщо б все більше і більше дніпрян приходили б на подібні курси, не обов'язково до нашої структури, і навчались саме до медичної допомоги. Будь-хто може навчитися рятувати життя разом із госпітальєрами. Найближчі заходи вони анонсують на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Єгор Євтушенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. У Дніпрі вперше вирішили масово відзначити китайський Новий рік. В імпровізованому Чайнатауні на вулиці Барикадній працюватиме сценічний майданчик, фудкорт та демонструватимуть бойові мистецтва. А наша Олена Городецька знайшла тих, для кого китайський Новий рік – не екзотика, а улюблене домашнє свято. У Китаї святкування Нового року важливіше за власний день народження. Подію відзначають впродовж 16 днів. І на цей період на канікули йдуть не лише діти, а й дорослі.
Громадянин Китайської Народної Республіки Тун Сяджа навчається у ДНУ імені Олеся Гончара. Немає можливості поїхати додому, тож планує зустрічати Новий рік у Дніпрі. Але за традиціями, до яких звик змалечку. Розповідає, що в першу ніч не буде спати, та всі лампи залишить включеними, аби злий дух нянь не накоїв лиха. Також одягнеться у нове. Ми усі люди, одягаючи новий, це дуже важливо. Я пам'ятаю, коли у дідусі моя мама часто каваляла м'ясо з соусом. На батьківщині Тунця на півдні Китаю до м'ясних страв додають багато наїдок з морепродуктів. У Дніпрі цьогоріч вперше анонсують багато цікавих подій на китайський Новий рік. Вони відбудуться 5 лютого на вулиці Барикадній, яку перетворять на міні-версію Чайна-тауну. Запланована розважальна програма, працюватиме фудкорт. Китайський Новий рік цього року у Дніпрі буде святкуватися з величезним розмахом. Головне, пройде, мабуть, 5-го, головні події пройдуть 5 лютого в такому імпровізованому Чайна-тауні, який створять організатори «Просто неба» на вулиці Барикадній. Також будуть різні майстер-класи з орігамі, гімнастика, цигун. Родзинкою свята стане танець золотого дракона – мандаринове дерево, біля якого всі охочі зможуть загадати бажання. Я от великий пропагандист увлеченням різними культурами, від Востока до там, не знаю, Америки і так далі, тому як вважаю, що от дійсно ти максимально можеш зрозуміти аутентичність. Історія твоєї країни вписана в історію мірову тільки тоді, коли розумієш всіх інших. Вулиця Барикадна навіть тимчасово стане пішохідною. Її перекриють з 3 по 7 лютого. Тож враховуйте це під час планування маршрутів. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.